А ми продовжуємо тему нашого відео – це домашні тварини. Хочу сказати, що де ми були от в Солідарі, Бахмуті, під Слав'янськом, дуже-дуже багато бездомних тварин, бо люди повиїжджали, а тварини застались. Собаки, коти, їх дуже багато. Щоб ви розуміли, їх просто сотні. Сотні, от ми жили там в Бахмуті, а ну, коти до нас постійно приходили, їх там по 5, по одному, вони прийдуть, поїдять, ми їх кормили, бо це наші українські тварини, ми їх кормили. А собаки збиваються до зграї, і вони приходили там по 3, по 5, теж до нас заходили і доїдали те, що коти не доїли, бо вони вже від пуза були наїдені. Також тут дуже така неоднозначна ситуація. Є собаки, які збиваються до зграї, там 15-20 собак. І вони от просто тучою бігають. От іде бабушка якась, і вони її обступають і починають гавкати, хватати за ногу. Оце дуже приклад, це дуже опасно. То якщо ми це бачимо, то ми їх відганяємо. Але вони такі вже не пугані. Як військові, так і місцеві усіх підкармлюють. Неможливо всіх накормити, але всі, хто до нас приходить, ми всіх кормимо, все гаразд. Хочу розповісти ще історію, от коли б під Бахмутом було, у нас кішка була вагітна, вона народила 5 кошенят. Вона народила, через кілька днів вона пішла погуляти, і її вбила міна. Ну, у нас залишилось 5 кошенят, що з ними робити, вони помруть, нам нема коли їм займатися, бо це і піпеткою треба кормити, що, ну, ми розуміли, що вони помруть. Ми взяли ці кошенят, пішли у сусіднє село і роздали людям, які там ще були, по одному кошеняту. Не знаю їх судьбу, але я думаю, вони вижили, їх викормили. От така судьба. Ще хочу сказати, ми коли були на позиції на нулі, там був зашуганий один кіт. Він приходив до нас тільки ночі і не хотів, щоб не спілкувався з нами, не хотів. Але ми бачили, що він хотів їсти. І ми йому залишали завжди тарілочку з їжею. І він приходить, ми бачимо, раз він поїв. Все, ми ще йому насипали. І одного разу він нам віддячив. Справа в тому, ми були у бліндажі, збирались виходити з бліндажа на наряд. І тут цей кіт, який з нами взагалі не спілкувався, він забігає к нам в бліндаж і починає пригати на стіни. На стіни пригає, я кажу, що таке? Він пригає. Ну, думаємо, що він може боїться, зараз прилетить, але виходів не було чути. А він пригає, і тут ми чуємо вихід. І через 2 секунди приход від танка, буквально біля нашого бліндажа, і почався обстріл, десь вистрілив, приходів 10 було, і кіт нас спас, бо ми би вийшли якраз з бліндажа, і всіх би накрило. Ось я вам така зворушлива історія. Я ще жартував потім, кажу, давайте цього кота прив'яжемо у нас в бліндажі, і коли він буде пригати, ми будемо всі ховатися. Ну, але він потім втік, приходив ще, і у нас потім позиція помінялась. Ну, отакий був кіт, який спас десь 8 чоловік від обстрілу. То я хочу сказати, що ми дуже любимо домашніх тварин, ми всі хочемо пригріти, накормити, але є такі ситуації, що нема коли їм займатися, бо коли було відео, що по квартирам йшли, так, дуже багато цих котів, собак, але ти займаєшся своєю безпекою, да, неможливо всіх цього. Коли є можливість, тоді все кормимо. То що хочу ще сказати, чому відео називається
що тварини людожери, про це ще нам розповість Жека. Але хочу сказати, що дуже багато трупів кацапів, і ці всі зграї, поодинокі собаки, це в основному собаки, бо коти вони ближче до людей. А от собаки вони можуть ходити і за мінус. І вони просто їдять людей. Вони обгризають лице, руки, все, що на виду. Особливо, якщо там череп розтрощений чи ще щось, це вони все це їсться. І я не знаю, що після війни, що з цими тваринами, бо вони реально будуть людожери, бо їсти нема чого, вони їдять людей. Що буде потім, я не знаю. Але дуже багато тварин вбивається уламками від вибухів, кацапи їх стріляють. І хотів доповнити ще слова Андрія парою історій, ну, які приключились з моїм підрозділенням на Солідарі і Бахмуті. Ну, якщо в цілому про мир животних на позиціях і в городах, в яких ведуться бойові дії. На самих позиціях, ну, можливо, ви скоро побачите, то есть по Бахмуту, на самой позиции не поют даже птички, то есть кроме мышей ночью в тепловизор вы не видите и не слышите в принципе ничего. Ну и в какой-то степени отвыкаете от обыденности, то есть от природы, ну от того, что это все есть вокруг вас. И, ну, это если в целом про флору и фауну. Если субъективно по ситуациям, вот допустим были такие моменты на Солидаре. В этом городе действительно, ну этот город разрушен практически до основания, и домашние животные, которые жили в квартирах, ну, питомцы людей, которые жили в этих квартирах, они то ли по причине того, что сами хозяева не забрали, то ли по причине того, что животные всегда возвращаются в свой дом, они живут в тех же квартирах, они живут в тех же расположениях, в которых они жили, ну, всю жизнь, они не уходят, они наверняка ждут хозяина до последнего, и с чем приходилось сталкиваться? Приходилось сталкиваться, Андрей правильно сказал, с стаями собак. И поверьте, в городе, в котором уже с февраля месяца давным-давно ведутся боевые действия, и, ну, и людей, в принципе, кроме военных, нет никого, животные очень голодают. И бывали случаи, ну, что стаи, ну, пытались нападать на даже на бойцов ВСУ. И, ну, то есть эти все ситуации заставляют неоднозначно смотреть на, ну, так скажем, на черное и белое. Ну, и еще вот такой случай, в предыдущем видео я рассказывал, как на Солидаре, на Териконе, моего побратыма настигла пуля снайпера. И как ситуация развивалась в дальнейшем? Для того, чтобы группе эвакуации было удобнее его и безопасней, ну, эвакуировать, нам нужно было с Терекона его спустить вниз. Эту задачу мы выполнили, но что приходилось делать еще около 3 раз за ночь? Периодически посматривали на него и периодически видели, что собаки сбиваются в стаю и начинают, ну, как-то выживать. И 3 раза приходилось спускаться, их прогонять, ну, то есть пытаться постоянно ругать, ну, кричать и прочее, но это все выдает позиции, это все не на руку. И крайний раз, когда, ну, уже, то есть это все надоело, и, ну, пришлось лицо даже замотать курточкой, ну, потому что, ну, поверьте, домашние животные, они очень любят вас, ну, когда сыты и довольны. Но как вы, так и они можете оказаться, ну, в страшных ситуациях, в которых, ну, как вы, так и они будете реагировать, ну, по-разному и неоднозначно.